А Дімою Біловровим на Київ ЕФМ Друзі, всім вітання. Саме так це програма Київголос інформаційно-комунікаційна платформа, де ми поєднуємо представників київської влади з так би мовити, нашою аудиторією киянами, всіма тими, хто цікавиться всім, що відбувається у столиці, та й не тільки. І от просто зараз і просто сьогодні ми будемо говорити про те, що у нас відбувається в освіті. Ми до речі, як ви помітили вже. Ми так би мовити, кожного вівторка намагаємось звертатися до цієї теми, адже серпень він колись закінчиться і почнеться новий новий нав навчальний рік і от до нього всім нам варто бути готовими. Ну і загалом ми маємо знати, що у нас відбувається у ситуації із вищою і передвищою освітою. та й взагалі, з так би мовити, з тим, як у нас власне перевіряють освіту на її якість, і от сьогодні у нас у студії Наталія Вітранюк, виконуючи обов'язки директора департаменту контролю у сфері вищої фахової передвищої освіти і освіти дорослих державної служби якості освіти України. Я вас вітаю. Дякую, що ви звітали до. Нас дякую Добрий і день. вам і вашим колегам за те, що ви приходите і пояснюєте нам все у деталях. Ну що ж, давайте розпочнемо із функцій департаменту, до яких ми, власне, звертаємося кожного разу. Які, взагалі, що і Яка мета, і до чого ми маємо рухатися, і ви маєте рухатися у департаменті, і ми, як представники широкої київської громади, на що ми маємо звертати увагу. Ну, саме назва департаменту, як ви бачите, з департамент контролю в сфері вищої фахової, передвищої освіти і освіти дорослих. Відповідно, ми займаємося вищою освітою, фаховою передвищою освітою, освітою дорослих. Як правило, виникає питання, що таке фахова передвища освіта. Якщо говорити по-простому, це нині називаються коледжі. Колись ми ці на ні ПТУ, це професійна, професійна технічна освіта. фахова передвища – це те, що називалося за часів. Вибачте, я згадаю радянський союз. Техніку ми училища нині вони називаються коледжі. А коли ця сфера освіти перейшла в назву фахово-передвища, вони почали називатися фахові коледжі. Це трошки вище ніж ПТУ, і трошки нижче, ніж університет. Десь так посередині і певна така собі платформа, яка дає можливість, ну скажімо так. Я б сказала, гарніше підготуватися до можливості навчатися у вищому навчальному закладі. Такі, от такі функції є. Що ми робимо саме в цих сферах? Ну, наша організація, ви вже знаєте, має, має різні різні планові повноваження. А що стосується саме нашого департаменту, ми займаємося саме словом контроль. Тобто, ми виявляємо ті порушення законодавства, які є, або, можливо, навіть не стільки виявляємо, скільки намагаємося їх передбачити. Те, щоб скажімо, вони не були допущені заранше, так. так а можете розповісти детальніше про що саме які про які порушення законодавства? Ну так, якщо от як на мене, то це про якість чи низьку якість, чи високу якість освіти, і перевірка цієї якості. А що означає порушення законодавства? В якому сенсі його можна там Ну, скажімо? Якщо ви маєте на увазі, дякую за питання, Якщо ви маєте на увазі, що якість освіти це знання студентів, для того, щоб знання студентів були, ну скажімо, вищі й вищі. Вище для цього треба зробити і створити певну інфраструктуру. А інфраструктура це і навчальні програми, і навчальні плани, це і кадровий потенціал. Тобто, певна якість якість професор, професорського складу, який забезпечує цю освіту. І звичайно, що на кожну цю позицію є певні нормативи. Так, угу. має бути освіта, яка відповідає дисциплінам, які викладаються викладачі, має бути. В обов'язковому порядку певне ну, приміщення будемо говорити, не підвали, не дитачий садок, якийсь там достатньо без ремонту да, дуже давно. А, але має бути пристойне приміщення, має бути така техніка, як стоїть у вас, як мінімум, для того, щоб навчитися сучасним технологіям, а нині дистанційне навчання протягом року мали. То звичайно, що ця техніка має ну, певне підвищення значення. І оці всі речі мають придбатися, Треба навчитися на цих всіх речах працювати. Треба забезпечити відповідно навіть паперову платформу для того, щоб це було. І для це все є нормативи. Це, по-перше, закон, закон про вищу освіту, закон про фахову передвищу. Там дуже багато нормативів. Всі вони з'єднані в так званий уніфікований акт, воно перераховано, воно все оприлюднено, можна подивитися на сайті і у нас на службі, і деколи на міністерстві. і ці всі питання там перераховані, і ми їх можемо перевіряти. І для того яким чином перевіряємо, можемо перевіряти в позаплановому порядку. Тобто, це хтось колись поскаржився нам і сказав, що от мої права там, скажімо, на навчання на були порушені, да, да, Пані да. Пані Наталі, хочу поточнюючи запитання, де найчастіше і які найчастіше є проблеми тут, от до з яких до вас звертаються? Ну, наприклад, там погана, погана професура, знову ж таки, чи я не знаю, поза конкурсом хтось виграв місце. Це. щось подібне можете навести приклади? Ну звичайно, хоча тема в нас була літня, але звичайно може бути всі порушення, вони так би мовити, діляться на періоди. Я би сказала, знаєте, як рік. Якщо, скажімо, в навчальному закладі сесія, а це приблизно січень-лютий і е, травень-червень, да, то, то це тоді... вимагають. Та, да, Тоді okay. тоді звертаються в основному студенти, що їх неправильно оцінили, їм поставили не таку оцінку, що не забезпечили правильну роботу Державної екзамінаційної комісії, яка, при при якій захищали диплом, що не забезпечили, скажімо, протягом семестру певну ту річ, про яку я вже говорила, а на сьогоднішній день, станом на загроз, у нас є сесія, і тому мені відповідна нижча оцінка. Якщо мова йде на початок навчального року, там, як правило, скаржаться викладати. Дачі, яким, скажімо, не дали правильне навантаження. Ну, на їх думку, звичайно, це не завжди підтверджується, і не завжди навчальний заклад щось порушує, але справа в тому, що дійсно кожна людина, якщо їй дали, ну скажімо, менше годин на викладання, зрозуміло, що це менше гроші. І звичайно, що вона переймається тим і вона вважає себе найкращою. А тут поруч є якась молода викладач, яка щойно прийшла. З точки зору керівника, вона найкраща, перспективна, креативніша, але пояснити той якої з зрослі тут тіті, як я достатньо складно, якщо говорити на тепер, на зараз, на сьогодні, то це звичайно приймальна компанія, або правильно сказати, вступна компанія до ви до закладів вищої і фахової передвищої освіти, і там і там є прийом. І якщо його не зробити правильно, не зробити за всіма вимогами, то звичайно не буде з ким починати навчальний рік, тому що ми всі розуміємо, що вища освіта і фахова передвища це перш за все студент. Угу. Ну, специфіка нашої роботи дещо відрізняється, скажімо, від специфіки Міністерства освіти і науки. Чому? Тому що ми перш за все говоримо про порушення. А що таке порушення? Факт мав бути відбутися, да? поки я не подумала, що щось порушила, якесь моє права, я нікуди звертатися не буду. Ну і от, відповідно, зараз прийом і звертаються по всім періодам прийому. Скажімо, коли по прийому треба було подавати заяви, зверталися з точки зору того, що не Прийняли заяву, або на своєчасно не видали попередній документ про освіту, і тому я не можу своєчасно приступити до участі в вступній кампанії. На сьогоднішній день от буквально вчора завершилася можливість подавати оригінали документів для вступу на бакалаврат на державний бюджет. Тобто з сьогоднішнього дня почнуться дзвоники, що скажімо, мене не зарахували або зарахували неправильно, і так далі. Ну як часто, як часто самі от вступники, самі студенти, вони самі і кажуть, що порушили їхні права, хоча насправді ніхто нічого не порушував, і це так би мовити, от ну я не знаю, такий фейковий, фальшивий дзвоник. Вони насправді насправді нічого не відбувається, але вони вважають, що їх образили, що щось пішло не так. Наскільки часто таке трапляється? Ви знаєте, ну я би фейковим дзвоник жодний не назвала, тому що людина думає, що її права порушені, і очевидь вона не дочитала нормативний якийсь документ. Да? Або, скажімо, їй пояснили в приймальній комісії навчального закладу можливо, не тою інтонацією, тоном, щоб вона зрозуміла, так насправді не часто буває, що є дійсно масштабне порушення, як правило, є, що людина щось не зрозуміла. І тому ми з яким чином працюємо. Ми спочатку вислуховуємо людину, так, або якщо вона написала, то читаємо, що вона написала. Тоді дивимося нормативні документи, які відповідно можуть бути задіяні в даному процесі. А пізніше ми, якщо треба, зв'язуємося з навчальним Закладом у нас є повноваження, ми маємо право їм писати і маємо право їм телефонувати, і в кожному окремому випадку ми вибираємо як скорше ми можемо допомогти студенту, як їм скорше роз'яснити. Ну от, скажімо, у нас був цікавий дуже випадок, коли студент мав право на квоту номер 2 А це ті люди, які живуть в тимчасово окупованих територіях, або в ті так звані сірій зоні, і в них є відповідні права на пільги, і от телефонує батько. Роз... Дуже сильно, що не вказали його квоту. Почали виясняти, чому так. Дійсно, він має право на квоту, але виявляється, в тій області є два міста: Торез і Трецькі. Один має право на пільгу, другий ні. Трошки переплутали місця міста і ну, розібралися, начебто, встигли допомогти дитині, поставили йому квоту. Він благополучно, я сподіваюсь, зарахований на державний бюджет. Не, ну, справді так, давайте поговоримо про вступну кампанію компанію, власне, от зараз наскільки вона готується зараз найбільш активно. Наскільки я розумію, на вона якому триває. Вона, вона триває, на якому вона зараз етапі, і які є перед вами проблеми, які проблеми ви бачите зараз? Е, ну проблеми я би не назвала але це проблеми. Да, це проблеми скоріше не в нас, а в а у начальних закладів або у вступників. Я вже сказала, що вчора завершилось подання оригіналів документів на е, за, зарахування на бакалаврат на державний бюджет. Ну бюджет. Державний бюджет, ви ж знаєте, всі виборюють своє місце, і в даному випадку у нас така ситуація складається, що навчальний заклад має право або вони так, не так абітурієнт має право подати п'ять заяв на державний бюджет, або в один навчальний заклад п'ять, або п'ять по одній в різні. І він має можливість це сказати бути зарахований на державний бюджет. на... В один навчальний заклад, там є пріоритети. Тобто всі ті п'ять заяв, вступний ексам розставляє циферками від одного до п'яти на пріоритети. Ну і от велика катастрофа в тому, що абітурієнти. Попередньо, коли розставляються пріоритети, достатньо неуважно читають правила прийому і розставляють їх неправильно. Ну якщо в мене 130 балів прохідний, і я подаю на міжнародний бізнес в університет Шевченка. Ну ви ж розумієте, що університет Шевченка достатньо авторитетний навчальний заклад і конкурентний да, конкурентний, і тому там буде прохідний бал звичайно більший. Ну і подавати по навіть по першому пріоритету без всяких пільг на за таких балів, ну трошки не. Додумав абітурієнт, і от коли на сьогоднішній день система сама без втручання навчального закладу або нас або Мон це є електронна система, достатньо складна програма, і вона е, тасує ці, цих абітурієнтів, то виходить можливо так. Я хотів вчитися в Києві, а мене направило на державний бюджет в Львів. В Львів їхати не хочу, не подаю оригінали документів. Тобто, вчора я їх вже не подав, і на сьогоднішній день я втрачаю на весь рік. Державний бюджет, тобто повторно якийсь інакший державний бюджет заборонений. Не всі студенти і абітурієнти це розуміють. Більше того, це не розуміють їх батьки, тому звернень, чому нас не зарахували багато. Ну але в цьому питанні я вам хочу сказати, що як правило, ну дуже рідко буває порушення, можливо, якесь непорозуміння між спільнотами. Ну і в цьому випадку служба Державна служба якості освіти виступає таким собі медіатором, тобто, ми їх поєднуємо всі mm -hmm. в спілкуванні для того, щоб розібрати. Атися де в якому етапі виявилося це непорозуміння? Ну якось приблизно так пані Наталі. Хотілося б про ситуацію взагалі в департаменті зрозуміти, наскільки от люди, які перевіряють, є таке англійський вираз, хто дивиться за наглядачами? От хто наглядає за наглядачами? Тут цікаво державна служба, хто її перевіряє, наскільки вона сама постійно знаходиться у цьому процесі, як би так це правильно сказати, наскільки вона сама знаходиться у знаходиться у. Процесі підвищення своєї кваліфікації, отак От ну тобто, ми перевіряємо навчальні заклади, і тут обов'язково, щоб департамент перевіряв сам себе. Ну нас От як... як зробити Якщо... так, щоб це було максимально, максимально об'єктивна перевірка. Ну скажімо, немає межі. Досконалості, як ви знаєте, так, але в нас працюють, ну, на мій погляд, достатньо фахові люди. Да? Ми з точки зору правил по обов'язково щорічно маємо пройти підвищення кваліфікації в українській школі урядування, так? не менше, ніж один кредит. Тобто ми в такому самому стані, як всі викладачі в кожному навчальному закладі, яким обов'язковий момент є підвищення кваліфікації. Ну, ми за... Дол... за... Службою за специфікою нашої роботи просто повинні знати нормативні документи. Тому ми відслідковуємо, які нові документи є, які документи ще тільки обговорюються. Звичайно, їх вивчаємо, внікаємо, обговорюємо між собою. Що стосується перевіряти нас, ну у нас є купа керівництва, яке нас перевіряє, дає завдання, які дозволяють або передбачають необхідність креативного мислення. Ну що гріха таїти? Не всі ми креативні, так як хочеться начальство. Да? Але коли є постановка завдання, шукаєш, дивишся, знікаєш в нові слова, в нові е, структури і так далі. Ну от скажімо. І кожен із нас має право викладати в навчальному закладі того рівня, чим займається департамент. Якщо говорити власне про мене, я користуюсь цим правом. Ми я викладаю свої дисципліни відповідно до хафу в коледжі, тому що в принципі я крім того, що я заступник директора департаменту нині виконуючи обов'язки, але я ще й начальник відділу за надання контролю за наданням фахової передвищої освіти, тобто коледж. Відповідно, я викладаю коледжі. Переважна більшість наших працівників. І так і поступає. Звичайно, що ми дивимося на всі фейсбуки нині, на всі сайти і так, далі, і так далі. Ну і на сьогоднішній день ми ще маємо право деколи запрошувати до наших комісійних перевірок. Маємо, маємо право запрошуватися фахівців навчальних закладів. Зараз розпочинаємо момент їх навчання більш детального, да, знов таки, щоб настільки навчити їх чогось, вони вже фахові, але щоб звернути на якісь певні специфічні особи особливості, які можливо коли працюєш просто викладачем, не звертаєш, не тому що не знаєш, а не звертаєш, і от в такому включі нас є. Ну і звичайно, жах кожного державного службовця, так звані КПА, да, тобто коефіцієнт ефективності, які, на, на які даються дуже креативні завдання додатково до основної роботи, і ми їх мусимо виконати. Ну тому я вважаю, що в нас достатньо є механізмів, і інструментів для того, щоб кожен день підвищувати нашу кваліфікацію. Так, так. так. ну але сов кожного із нас знаєте, кожне відношення кожного своє. Хтось вважає, що на колгоспному полі не можна працювати недобра, хтось, можливо, деколи намагається зробити по іншому. Але в цілому мені здається, що на якість нашої роботи це не впливає. Дуже сподіваюся. Пані Наталі, хотілося б ще от запитати. Все ж таки, ми очікуємо зараз, наскільки я розумію, нового локдауну не зрозуміло, наскільки він буде великий восени. Утім, все ж таки, у нас минулий рік був таким роком перевірки, коли ми дивилися на дистанційну освіту. Взагалі, от як ви вважаєте, наскільки ми пройшли випробування от якості дистанційної освіти? Наскільки ми готові до нового року і, можливо, нових локдаунів? Не зрозуміло, наскільки вони будуть довгими за часом, утім. Все те ж таки, маємо бути до них готовими. Ваше враження. Ну, вра, якщо враження моє як викладача, я вам хочу сказати, що фактично третій початок третього навчального року з використанням дистанційних технологій, то вже маєш певний досвід, і вже розумієш, що ти не врахував вчора, що було складно студентам, що студенти не сприймають в дистанційній освіті і яким чином треба сам маєш себе перебудувати. Конкретно наш навчальний заклад він, ну скажімо, давно вже виявив в ті системи, ті Платформи, на якій їх навчаль студентам краще працювати, таким чином всі навчаються, таким чином, звичайно, що цей навчальний рік буде в будь-якому випадку е, кращим або, можливо, більш організованішим з точки зору дистанційних технологій. Ну, але ж ви розумієте, що до будь-якого будь-якої ситуації в житті кожен з нас звикає, правда, і якщо вже перший раз, коли був локдаун, і коли перший раз ми перейшли без всякої підготовки до е, е, дистанційної. На освіти, то звичайно, це був трошки такий якась шок. паніка або шок, да або жах. Зараз же цього точно не буде. Звичайно, це не дуже подобається студентам окремим, тому що їм простіше займатися безпосередньо в аудиторії. А окремі навпаки, кажуть, телефонують нам масово от минулого року. Телефонували масово. Чому ми маємо виходити, якщо у нас все добре організовано? А в даному випадку. Нас просто виганяють на аудиторне навчання, ми вважаємо, що це неправильно, що це і для здоров'я не дуже добре. Це ми всім займаємося. Конкретно наш департамент за цей час провів декілька таких масштабних опитувань, коли входили і студенти, і викладачі, і керівництво навчальних закладів, да і я вам хочу сказати, що я скажу те, що сказали студенти. Студенти ну, в принципі, коли аналізуєш їх відповідь, зрозумієш, що якщо студент працює в аудиторії. Потужно виконує всі роботи, вникає в те, що хоче викладач. Якщо не задоволений викладачем, то відразу йому це говорить і виясняє проблему. І викладач тільки рад, коли задають питання, да? ну, на, мій, на мій погляд. І... То він і в дистанційному режимі так само працює. Він своєчасно виконує всі роботи. Шоком було ізначально для того, що візуально збільшилась кількість завдань. Чому тому, що коли ти не бачиш студента в аудиторії, звичайно, кожний викладач здає якесь письмове, пусть найневеличке, не, але, але завдання. да? І воно є кожний тиждень. Студенти ізначально до цього трошки не звикли. І до цього не звикли батьки, тому що в них була був жах, тому що на їх погляд кількість завдань. Набагато збільшилась звичайно, що така ситуація збережеться. Можливо, трошки з меншим, ну, з меншим ажіотажем. Тобто, тому що третій рік, все таки народ звикає, і ми навчаємо вчимося цим дистанційним технологіям. Служба, звичайно, не вчить дистанційним технологіям, але ми час від часу проводимо такі моніторинги, і я вам хочу сказати, що ступінь тих, хто задоволений або взагалі перестав панікувати перед таким видом навчання, він збільшується. Я не можу сказати абсолютно абсолютні цифри, але то що збільшується, збільшується, збільшується це про звика, і так далі? Я вам бажаю всього найкращого і Бажаю, звісно, вашому департаменту і розвиватися і надалі. Наталія Вітранюк була у нашій студії, виконуючи обов'язки директора департаменту контролю у сфері вищої фахової передвищої і освіти дорослих держслужби якості освіти України. Діма Білобра провадив цей ефір. Друзі, ви можете його передивитися, звісно, на нашому YouTube каналі сьогодні також на телеканалі Київ демонструвати митця Він от і, звісно, ви долучаєтеся до наших. Ефір. Ефірів вже завтра, о 10.30, як завжди, і будемо вже з Олегом Борисовим приймати нових гостей і будемо говорити на нові теми. А на сьогодні все ну і програма Київ голос виходила і на 98FM, і на телеканалі Київ. Знову ж таки, і не забувайте, що ми там, де новини міста. Київ.